Ми продовжуємо вас знайомити з роботою комунального підприємства «Міськавтодор-1», на виконання робіт якого з міського бюджету виділяються чималі кошти. За графіком у комунальників роботи по благоустрою міста, розчищення ливнівки, встановлення дорожніх знаків та інше. 17 грудня, незважаючи на дощову погоду, працівники «Автодору» розчищають територію Нікополя від старого листя, вигрібають його та вивозять. Щоправда, частково вивезли комунальники купи листя по вулиці Херсонській. Паралельно з цим працівники «Автодору» працюють по маршрутам прибирання зупинок та дитячих майданчиків. Згідно графіку, працювати мали б і на вулиці Патріотів України – розчищати ливнівку. Сьогодні, як і вчора, до неї руки комунальників так і не дійшли – ливнівка в бруді та листі. Ще одну гарну справу зробили наприкінці тижня – встановили знаки «Головна дорога» по вулиці Станіславського. Беззаперечно, знаки там повинні стояти. Втім, потрібно брати ще до уваги те, що один із них був встановлений самісінько біля гаражу, чим перешкодив заїзд його власнику. Знак поставлений. Знак поставлен без правил, и на однообразном перекрестке с правой стороны нету дороги, а с левой стороны зачем он нужен? Он вообще не по правилам поставлен, вообще не знают те, которые делают это и устанавливают, и ставят знаки. Это получается коррупция, потому что отмывают деньги. И поставили знак напротив моего въезда в дом. Как я могу заехать и выехать? Вот поставлено, вот моя дорожка, как я заехать и выехать. Тем более, что я еще инвалид. Тож, як бачимо, наше журналістське розслідування допомагає комунальникам працювати ще продуктивніше заради комфортного життя мешканців.